звертаюся до виборців. Хочете мати добру державу? Подивіться, що вам пропонують, що буде, як буде, коли ви їх виберете. А не, що вам хтось асфальт проведе до хати, чи хтось є твердий, чи хтось є потужний, а хтось є допоміг уже дуже багатьом. Не треба допомагати. Держава і парламент – це треба створити структуру, щоб людина сама собі допомогла –